Я на Гнеччині шалела і вирішила робити 24 години челендж. Ну, 52. Я вчу ікі. Що я наробила? Я придумала якусь фігню. Я запропонувала бред. Я тепер стою, друга ночі. Завтра тренування на 10-ту. Займаюсь. А могла би ще спати. Лежать в кроваті, під одіялом. Спати, як люди це роблять, обичні, нормальні. Без коментарів. Все утренние дела поделала, сейчас бежу на тренировку на 10 ранку. Я на бочані, зараз 9:30, і я йду за кавою. Можна, будь ласка, айс латте великий? Що мене трохи чутно, ми завершили перше тренування. Ми можемо танцювати все по розтанам. Ну так, типу, трошки забуваємо, але наче норм під 0,75. Але я вважаю, що це вже досягнення, бо в мене такого досвіду швидкого не було. Зараз йдемо в МАК, трошки підзарядимося і потім о 15:30 ще одне тренування, 3 години. І у нас є. По суті, тільки 3 години, щоб довчити все нормально, вивчити нормально свої розстановки і танцювати під один чистенько, красивенько. От такі от діла. Що? Тобі що, ще раз повтори? Саша! Такого не буде, не? От это как ти зробив ту дірку нам на цьому? О, давай, попробуємо. Супер, добре, хорошо. У мене є аж 3 штуки. Чилінь.
Она чисто попа делает. Гуманитарную какую-то, знаешь, как будто что летит самолет и взрывается, а там кот под перчаткой. Канон, раз. Ребят, что по вашему канону? Так, ну что ты долго так тянешь, а ты? Ну, ебаны, блядь, давайте сюда, блядь. Бам, блядь. Второй. Бам. Сипу я не люблю, нахуй пошел. Мы вже все порепали, я заїжджала додому, щоб прийняти душ, взяти свої речі і поїхати до Маріші. Дівчата будуть дешивати костюми, я буду дивитися, як вони дешивати костюми. Вау! Я так довго грала, що розпала. Влог continue. Ми у Марішки вдома. Отак от організувались, виходить. Хороший вечірок. Настя миється і слухає Ікі. Я вже здобалась його слухати, але треба. А сзади смотри, какая спинка. Вау! А ты думала? У меня есть этот халатик Victoria's Secret. Посмотрите. О боже! Какая! Смотри, как тут цель какая. Не, а что ты мне не запропоновала? Он очень короткий. Он такой, чтобы типа снять сразу. Поняла? Не-не-не, это не для детей. Це Настя придумала. Я чуть-чуть в шоці, що я зараз роблю. Але схоже, це працює. Пиздосик.
Прикольно заповненим по максимуму. Как будто бы твои рабы. Все, збираємо. Сейчас буду, ну, просунусь хотя бы. Я від себе многого сьогодні. Ні, це сьогодні. Ну ні, не буду. Я навіть ліпсінг запам'ятала кое-как. Я не знаю. Я не... такий. Боже, я плачу. Розовидно в помачити. Я раніше за ними піду дивитися, отак. Вгадайте, хто вже рендерив відос. Марина Михайлівна сказала, що це ще не все, не всі задачі. Що це за задача? Подивіться, будь ласка, на мій одяг. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це та сама футба Нані. Якщо що, всі арти малює наша Марина Михайлівна. Якість просто супер. Ця футба пережила тайфун, грозу, стрес, піт і каверденс. Це все далі ви побачите у влозі. Всім до побачення. Цей челендж закінчено. Дуже дякуємо всім, хто нас підтримував, можливо, нам донатив. Більше ми такого робити не будемо. Да. Це все було для вас. Да. Це все було для вас, для нас, для всіх. Я не знаю, що сказати. Можеш додати, будь ласка? Нема що додати. Все, пока. Дивіться, кінець вирубайте.